як би цю пісню заспівав Олександр Алієв. Ексклюзивна прем'єра. В футболі так багато сторін, яких я не розумію. Я просто хочу спитати себе, чому в мене куртка красива? Чому на полі купа дивних речей, яких я не розумію? Клас. Яких я не відкриваю гравцям, оце все завадить забити. Їм це завадить забити. Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, а яка в нас тактика на гру? Хлопці, ось стратегія на гру. Бачиш, м'яч, фігач. Зараз буду ще вказівки, поняв? Слухаємо. Поїхали далі. Ви послухайте, синки, зав'язали всі шнурки, щоб не розірвати, їх не розв'язати. Сильно гупнути м'яча. Ти мужик, а не курча. Все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо. Якщо п'єш шосте пиво, і у мене так багато сторін, я з пивом їх розумію. Я просто хочу спитати себе, чому я вже сильно красивий? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я вже не розумію? Я пиво не відкриваю собі, бо гравці це можуть зробити. За мене це можуть зробити. Клас!